Боються втратити роботу і приміщення. Колектив перинатального центру «Мати і дитина» проти об'єднання їхнього закладу з обласною дитячою лікарнею. Чи є доступ до укриттів в області і в якому вони стані, з'ясовують правоохоронці та рятувальники. Діти хочуть бути частинкою суспільства. Захід для дітей з інвалідністю організували в Тернополі. Під обласним перинатальним центром «Мати і дитина» збираються працівники медзакладу. Сьогодні вони організували мирний мітинг, бо не хочуть, щоб їхній заклад об'єднали з Тернопільською обласною дитячою лікарнею. На зустріч з працівниками прийшла директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. Вона розповіла, що пропозицію об'єднати обласну дитячу лікарню з перинатальним центром дала робоча група обласної ради, яка визначає спроможність медзакладів області. Каже, таку пропозицію дали на основі постанови Кабміну, яка передбачає наступний етап медичної реформи. Це об'єднання покращить надання неонатальної допомоги і, в першу чергу, глибоко недоношеним дітям. Вас народжують, є у вас реанімація, а далі передають по етапам по обласну лікарню. Такий макет такої клініки вже 3 роки успішно функціонує. Це в Луцьку. Наразі, каже Ольга Ярмоленко, цю пропозицію направили до Міністерства охорони здоров'я. Її мають розглянути 15 червня. Далі рішення за власником, тобто обласною радою. І тоді аж буде рішення, як депутати проголосують. На сьогоднішній день абсолютно жодного рішення не прийнято. Ніхто вас не звільнить, ніхто, це підтвердила і міська рада, ви з цього приміщення не підете. Яку ви надавали медичну послугу, таку і будете надавати. Після оголошення повітряної тривоги працівники переходять в укриття. Скажіть мені, будь ласка, що дасть нам приєднання до обласної дитячої лікарні? Чи лікар, анестезіолог з обласної дитячої лікарні, він може працювати, мені допоможе? В мене тут в перинатальному центрі попрацює він зможе анестезіологом. Так само мій анестезіолог не зможе працювати в обласній дитячій лікарні. Завідувачка реанімації новонароджених перинатального центру Неля Скубенко каже, побоюється, що після об'єднання закладів деякі відділення закриють і люди залишаться без роботи. У нас діти знаходяться в реанімації і місяць, і 2, і 3. Найдовше дитина у нас перебувала 92 дні в реанімації. Я точно знаю, що обласна дитяча лікарня не має такої потужності, щоб цих дітей, 200-300 дітей, які знаходяться на лікуванні в нашому закладі, забезпечити їм точно такі самі умови і точно таке саме довготривале лікування. У перинатальному центрі 12 відділень і 350 працівників, розповідає гендиректор центру Віктор Овчарук. Каже, думають, що після об'єднання з дитячою лікарнею можуть втратити приміщення площею понад 8 тисяч квадратних метрів у центрі міста. Адже якщо заклади об'єднаються, зміниться юридична назва і договір про безоплатне користування приміщенням, який підписали з міською радою до 2036 року, достроково розірвуть. Тоді, каже, за умовами договору, центр змушений буде покинути приміщення, в яке вкладали власні гроші. Десь до 10 мільйонів тільки тих коштів, яких ми заробляємо. Вкладеться відкриття відділення ранніх термінів вагітності, відділення лабораторії, мамографію, рентгенографію. Я не рахую ці кошти, які вкладалися за покращення умов перебування палати. Так, я не рахую, що ми в минулому році протягом 2022 року залучили на 24 мільйони гуманітарної допомоги. Також, каже Віктор Овчарук, вважають, що пропозиція робочої групи облради щодо об'єднання закладів не відповідає постанові Кабміну, тому звернулися до постійної комісії обласної ради з питань законності. Вона засідає і приймає рішення зовсім протилежне цій робочій групі, що воно не відповідає постанові і робить зауваження. Рішення комісії з питань законності керівництво центру відправило до Міністерства охорони здоров'я, каже Віктор Овчарук. Також колективне звернення з проханням вплинути на ситуацію написали до президента та першої леді України. У ньому вказані доходи центру. Це понад 60 мільйонів гривень у рік, з яких до 85% йде на зарплату працівникам. Також зазначили, що за кількістю пологів у 2022 році центр «Мати і дитина» посів 6-те місце в Україні. Минулого року тут народила 1951 жінка. На сьогодні в перинатальному центрі «Мати і дитина» 90 пацієнток. Одна з них – переселенка з Очакова Миколаївської області Каріна Красняк. Ставлення лікарів дуже добре. Умови також
У нас не такі умови, тому що я другий раз народжую. Щоб дізнатися, чому надали пропозиції об'єднати обласну дитячу лікарню та перинатальний центр «Мати і дитина», ми телефонували до обласної ради. Там сказали, що прокоментують цю ситуацію пізніше. Також ми телефонували до гендиректора обласної дитячої лікарні Григорія Корицького. Він сказав, що прокоментує ситуацію завтра. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. На Тернопільщині правоохоронці разом з рятувальниками та представниками місцевого самоврядування перевіряють укриття. Проводиться обстеження всередині приміщення, дається об'єктивна оцінка, чи можуть в ньому знаходитися люди під час повітряної тривоги. Відповідно до цього складається відповідний акт, який затверджується членами комісії після перевірки. Вказаний акт затверджується і передається органу місцевого самоврядування для контролю. В'ячеслав Ксьонзов розповідає, укриття добре облаштовані у навчальних закладах Тернополя, а сховища у деяких багатоповерхівках необхідно впорядковувати. Тернополянка Наталія Кушнір розповідає про сховище у своєму будинку. Будинок 70-го року. Воно як засипить, то засипить там вже мене ніхто не витащить. Мій сусід от з колесів робив, ходив, папери брав, кидав на землю, щоб було на що стати. У тернопільській громаді діє 300 укриттів, розповів керівник громадської організації «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад» Максим Черкашин. За його словами, не всі сховища доступні. Ми з колегами почали перевіряти деякі укриття і виявили, що під час тривог в них також потрапити, на жаль, неможливо. Влада не позиціонувала нас як тих партнерів, які потенційно можуть показати те, що не працює, щоб це виправити, а навпаки казали, що це не завжди правда, в нас все працює, проблеми немає. І це було аж доти, доки, на жаль, не сталося трагічних подій в Києві, коли не змогли потрапити в укриття. І коли вже на рівні президента сказали, що друзі, укриття мають бути доступними та відкритими, в Тернополі почалися відповідно перевірки. Тернополяни, яких ми зустріли, розповіли, що з проблемою закритих сховищ не стикалися. Там, де ми живемо, нас все є. Ми сидимо в хаті. Ми на 4-му поверсі, навіть в коридор не виходимо. Все в Божих руках. На початку трошки бігали до себе в підвал, знаєте, але в підвалі там не прибрано, знаєте, миші, щурі, чути запах. І ми тепер ніде не ховаємося. У нас відкрито взагалі-то, але ми не дуже ховаємося. Якщо вночі не чуємо, чесно спимо, то не ховаємося. А якщо бачимо і десь нас застає так, то так не попадало, щоб якась неув'язка була. Вже пікову ситуацію, то повинні всі люди заходити, не тільки працівники. Укриття позначені на інтерактивній карті захисних споруд, каже Максим Черкашин. Коли є тривога, ти відкриваєш додаточок і ти маєш уточняти, чи це школа, чи це лікарня, чи вони для своїх працівників, учнів та цих відвідувачів пускають, чи можна когось іншого, чи це заклад харчування, для прикладу. А що якщо це є 10-та вечора, комендантської години немає, але заклад закритий, а він числиться як бомбосховище, чи як сховище, зрештою, і неможливо в нього потрапити. Тому нам важливо, щоб в будь-якій точці міста, в будь-який період часу, при тому, коли лунає тривога, люди могли безперебійно, легенько зайти у сховище. Якщо сховища зачинені, можна повідомляти про це в поліцію, каже Володимир Труш. Якщо ви бачите, що під час ракетної небезпеки в закрите укриття, будь ласка, не соромтесь, лінія 102 чи гаряча лінія ОВА, ви можете набрати номер телефону, сказати точну адресу, повірте, що відповідальні особи за ці укриття чи голова громади, з ними буде проведена певна робота. Відповідати вони будуть згідно чинного законодавства. Володимир Труш розповів, оновлену інформацію про укриття внесуть до інтерактивної карти. Людмила Петькалець, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Послушника Почаївської лаври судитимуть за виправдання збройної агресії Російської Федерації та заклики до підтримки окупаційної адміністрації. Інтернет-агітатором виявився 48-річний послушник Успенської Почаївської лаври. Насельник монастиря використовував профілі у заборонених російських соціальних мережах для виправдовування агресії Російської Федерації проти України та возвеличення воєнних злочинів окупантів. Прокурори обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт, каже речниця обласної прокуратури Леся Гурецька. Вона розповідає, підозрюваний чоловік має судимість за вбивство, а на території монастиря проживав з 2017 року. Висновком судової лінгвістичної експертизи підтверджено наявність в опублікованих ним матеріалах за березень 2022, квітень 2023 року виправдовування агресії Росії та глорифікації її військових. Кримінальний кодекс, за даними статтями, визначає покарання до 8 років позбавлення волі. У
Тернополі організували захід для дітей із інвалідністю «Я це зможу». У фізкультурно-оздоровчому святі взяли участь вихованці обласного центру комплексної реабілітації. Протягом року реабілітацію тут проходять більше 200 дітей з інвалідністю та з групи ризику, а також діти внутрішньо переміщених осіб та військовослужбовців. Про це розповіла заступниця директора центру Ірина Долішня. Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення запросив нас на свято «Я це зможу». Для наших вихованців дуже важливим є брати участь в таких заходах, бути важливим. Бути частинкою суспільства, брати, виходити в люди, брати участь в таких заходах. Тернополянка Олена Коваль приїхала на захід разом із сином Володею. Я сама працюю організатором культурно-дозвільєвої діяльності в Тернопільському обласному центрі комплексної реабілітації. І, власне, ця діяльність вона мене обрала не випадково. Вже після народження сина Володі я зрозуміла, наскільки важко нашим дітям інтегруватися, соціалізуватися. Так, і, скажімо, ось такі інклюзивні заходи, вони насправді сприяють тому, що діти бачать більше, ширше, і вони виходять в світ, вони бачать інших діток. Такі заходи традиційні, розповіла начальниця інформаційного відділу Центру фізичного здоров'я населення Руслана Кушпінська. Десь біля 20 дітей нас сьогодні бере участь у нашому спільному заході «Я це зможу». Вони надзвичайно молодці, тому що вони все змогли, вони сьогодні дуже круто виступають, спортивні стафети проводять разом з проходять разом з мамами. Це надзвичайно круто, це емоції, це щирі усмішки, це гарно. Ігри, естафети та розваги провела для учасників заходу реабілітологиня Ірина Бобрик. На період війни, на жаль, менше стало цих всіх таких активностей, і ми потребуємо того. 4 зони провели. Ми складали, збирали м'ячики, переступали перешкоди, виконували такі елементарні завдання з передачі естафет паличок і тому подібне. Кожному учаснику заходу подарували браслет. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. День у пришкільному літньому таборі «Простір-28» у 28-й школі Тернополя розпочинається з руханки. Табір відвідують 90 дітей віком від 8 до 11 років з Тернополя. Мені дуже подобається, дуже весело. Ми тут проводимо англійську, всякі аплікації, у нас такі часи відпочинку. Мені подобається табір, тут дуже гарні вчителі. Друзів теж я знайшов тут. Мені не сумно. Директорка пришкільного літнього табору Оксана Гіль розповіла, заняття для дітей проводять вчителі школи. Кожен день у нас тематичний. Для прикладу, у нас є секції «Цікава англійська», «Мистецтво», «Я досліджую» і, окрім того всього, «Спортивне дозвілля». Якщо у нас лунатиме сигнал повітряної тривоги, у нас оснащене повністю укриття. Пришкільний табір триватиме до кінця червня, каже Оксана Гіль. Загалом в області влітку працюватиме 17 літніх таборів, розповів начальник управління молоді і спорту обласної військової адміністрації Андрій Човган. За його словами, на оздоровлення та відпочинок дітей з обласного, місцевих, а також профспілкових та спонсорських бюджетів виділили понад 15 мільйонів гривень. В час війни безпека дітей є на першому місці. Саме тому усі заклади, які будуть оздоровлювати дітей, першочергово мають мати сертифіковане укриття з усіми необхідними вимогами – це і питна вода, вентиляція, аптечки тощо. Про те, як будуть розподілятися потіки, які придбані за кошти обласного бюджету. Всі потіки будуть рівномірно розподілені між усіма територіальними громадами. Відповідно до кількості дітей шкільного віку, які в них проживають, та кількості пільгових категорій. Пріоритетні категорії, які щороку оздоровлюються за кошти обласного бюджету, це є діти-сироти, діти, чиї батьки або один з батьків загинули під час війни. Також, відповідно, особлива увага буде приділятися зараз внутрішньо переміщеним особам. Андрій Човган розповів, цього року за кошти обласного бюджету планують відправити на відпочинок понад 800 дітей пільгових категорій. Крім того, у разі економії коштів проведуть додаткові закупівлі путівок для дітей. Перший заїзд у літні табори, каже Андрій Човган, відбудеться через 2 тижні. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.